Людина звикає до дому і навіть звикає до чашки, та він не розкаже нікому, як там йому було важко, без постілі і свого ліжка, без душу і теплої ковдри, сумують на фронті трішки, і сплять хлопці там умовно, їх там зігріває багаття, смаколики від волонтерів, а в тиху годину браття заводять, як цвіте терен, лунає поміж боями пісня та про кохання. Хай матінка Божа з вами почує наші благання. Благаємо ми про спокій, про мир заповітна мрія, і воїнів, що в окопі, нехай захистить Марія. Чекаємо на перемогу, усі повертайтесь живими, у нас лише ця вимога до батька, до друга, до сина.